Його називають людиною, яка створила Русь, князем, який захопив Київ, об'єднав землі і змусив Візантію платити данину. Але є одна єдина проблема. Майже все, що ми знаємо про Олега, написано через сотні років після його смерті. А якщо історія про нього, це не факт, а просто добре створена легенда. Чи справді він прибив щит на воротах Константинополя, чи був він засновником держави, чи просто персонажем, якого зробили великим уже пізніше? І головне, ким насправді був Олег Віщий? Історія Олега Віщого здається знайомою майже кожному. Він приходить із півночі, захоплює Київ, об'єднує землі, перетворює місто на центр нової держави і закладає основу Русі. Це версія, яку багато хто сприймає просто як очевидну і що вона справді існувала або була. Але якщо придивитися уважніше, виникає дивна річ. Майже все, що ми знаємо про Олега, походить із одного головного джерела повісті временних літ, написаної приблизно через 200 років після подій, тобто після життя або існування Олега. Тобто між самим князем і текстом, який його описує, величезна історична дистанція, і це одразу наштовхує на питання, де закінчуються факти і починається літописна історія. За літописом Олег був варягом, людиною з півночі, пов'язаною з князем Рюриком. Після смерті Рюрика він стає опікуном молодого Ігоря і фактично керує дружиною. Далі події розгортаються стрімко. Олег рухається на південь, підкорює місто за містом, вздовж торгового шляху із варягів у греків. І доходить, власне, до Києва. Там правлять в цей час Аскольд і Дір, князі, яких літопис називає не з княжого роду. Тут, до речі, досить цікавий такий момент, як не князівського роду або якогось там не дворянського, як люди могли правити, але є які. І саме тут відбувається сцена, яка виглядає майже як політичний трилер чи голлівудський блокбастер. Олег нібито виманює їх на переговори, показує малого Ігоря і заявляє, що тільки він має законне право на владу. Після цього Аскольда і Діра вбивають, а Київ переходить під контроль нового правителя. І саме тоді звучить знаменита фраза «Хай буде Київ матір'ю міст руських». У цій історії все виглядає логічно. Є хитрий правитель, є стратегічне захоплення міста і є початок нової держави. Але тут з'являється перша проблема. Інші джерела майже не підтверджують ці події у такому вигляді. Ми не маємо незалежного опису захоплення Києва, ми не знаємо, чи справді все відбувалося саме так. Літопис створює дуже чіткий сюжет, майже ідеальний для пояснення утворення нової держави. І, власне, появи в ній нової влади. І це вже змушує задуматися. Чи бачимо ми реальну історію, чи добре продуману просто політичну легенду? Ще цікавіше стає далі. Літопис описує Олега як правителя, який одразу мислить масштабно. Він не просто князь дружини, він людина, яка розуміє силу торговельних шляхів і значення стратегічне Києва. Місто стоїть на Дніпрі, головній артерії між Балтикою і Візантією. Хто контролює Київ, контролює потоки грошей, товарів і влади. І саме тут з'являється перший реальний історичний натяк. Навіть якщо деталі літопису були, скажімо так, трошки приукрашені, сама логіка подій виглядає, погодьтеся, досить переконливою. Північна військова еліта могла шукати контроль над південним торговим центром. Тобто, за легендою, цілком може стояти реальний політичний розрахунок. Але чим більше ми читаємо літопис, тим сильніше відчувається одна річ. Олег, в свою чергу, виглядає просто як майже ідеальний такий історичний персонаж, і він виглядає майже ідеальним засновником держави. По-перше, він є мудрий, хитрий, переможний, стратегічний. І це все змушує поставити ще одне питання. Чи не створив літопис образ правителя, який мав пояснити, як саме виникла Русь? Бо історії держав дуже часто починаються з сильних фігур, які виглядають більшими за життя. І саме тому далі нам потрібно перевірити головне. Чи існують інші джерела, які підтверджують Олега, чи він майже повністю живе тільки на сторінках літопису? В наступному блоці ми подивимося, що про нього говорять зовнішні джерела і чому там усе виглядає значно, набагато менш однозначно.
Якщо вірити повісті временних літ, історія Олега виглядає цілісною і логічною. Але істориків завжди цікавить головне питання: чи підтверджують цю історію інші джерела? Бо коли події справді були великими, про них зазвичай пишуть не лише свої літописці. І тут починається найцікавіше. Перш за все, Візантія. Саме з нею за літописом Олег мав здійснити знаменитий похід і примусити імперію до вигідного для нього договору. Якщо князь справді підійшов до Константинополя і з величезною армією і прибив щит на ворота міста, це мало б залишити слід у візантійських хроніках. Навіть якщо б вам цього не хотілося, навіть якщо це для вас могла бути цілком велика поразка, ви все рівно би якусь певну згадку, цю подію окреслити, це важко би було вирізати, бо все ж таки багато людей це могли бачити, зробити якісь записи, спогади і так далі, і так далі. Але проблема в тому, що прямого підтвердження такого походу майже взагалі немає ніяких за це згадок, підтверджень з візантійського боку. Візантійські джерела дуже детально описують напади русинів, наприклад, рейди 860 року або пізніші походи 10 століття. Але саме подія 907 року, яку літопис подає як грандіозну перемогу Олега, у них не виглядає настільки очевидною. І це вже викликає певний сумнів. Чи був похід настільки великим, як його описали пізніше? Проте є інший важливий факт. У джерелах згадується договір між Руссю і Візантією 911 року. І це вже дуже серйозний документ. Він містить конкретні юридичні формулювання, правила торгівлі, права купців, порядок вирішення конфліктів, дипломатичні норми. Це означає одне: Русь справді була силою, з якою Візантія змушена була рахуватися, тобто її ігнорувати було просто неможливо. І тут виникає цікава картина. Можливо, сам похід був не таким легендарним, як це описує літопис, але політичний результат, договір, виглядає цілком реалістичним. Тобто, за міфом може стояти справжня дипломатична перемога Олега, яка, власне кажучи, в літописі виглядала як військова перемога, бо це так було актуально і цікаво в цей час. Далі скандинавські джерела. Ім'я Олега нагадує скандинавське «Хелгі», що означає «священний» або «святий». Це підсилює версію про варязьке походження правителя. Прямих описів саме київського князя там є небагато, але загальний контекст підтверджує, у той час скандинавські військові лідери активно діяли на східних торгових шляхах. І це робить постаття Олега історично правдоподібною. Але головна проблема залишається. У нас немає великої кількості незалежних свідчень про Олега, і, власне кажучи, про нього як загалом історичну постать. Ми бачимо літописну історію, детальну і драматичну, зовнішні джерела, такі максимально стримані і загалом уривчасті. І між ними є розрив. Це не означає, що Олега не існувало, але це означає, що образ, який ми знаємо, міг бути сильно відредагований пізнішими авторами. І тут виникає ще цікавіше питання. Якщо Олег справді був варягом, то яку роль скандинави взагалі відіграли у створенні Русі? Бо відповідь на це питання може змінити наше розуміння про ранню Русь. У наступному блоці ми розберемо скандинавський слід і чому ім'я Олега може бути ключем до походження ранньої Русі. Чим більше історики досліджують ранню Русь, тим частіше повертаються до одного питання. Ким були люди, які стояли біля її витоків? Ім'я Олега – перша підказка. У скандинавських мовах існує ім'я Хелгі, що означає «священий» або «обраний». Саме з нього найімовірніше і походить слов'янська форма імені Олег. І це не випадковість. У 9-10 століттях скандинави активно діяли на східних торгових маршрутах. Вони не були лише воїнами або просто грабіжниками. Багато хто з них ставав торговцями, найманцями, правителями міст і лідерами дружини. Балтійський світ тоді був дуже рухливим. Річкові шляхи вели на південь до Чорного моря і до Візантії, і саме ці маршрути поступово формували простір, який пізніше назвуть Руссю. Тобто рання Русь – це не готова держава, а мережа торгових і військових союзів, і саме в цій системі варязькі дружини підігравали дуже важливу роль. Вони контролювали шлях
із варягів у греки, забезпечували військову силу і захищали торгівлю. Місцеве населення було на той час слов'янське і фінське, взаємодіяло з ними, виникали нові політичні союзи. І саме тут постать Олега стає логічною. Він міг бути одним із таких військових лідерів, людиною, яка розуміла головне правило того часу: хто контролює торгові шляхи, той контролює владу. І Київ у цій логіці виглядав ідеальним центром. Місто стояло на перехресті маршрутів між північчю і півднем, тобто в нього було ідеальне географічне розташування для контролю над ним, власне кажучи, означав контроль над рухом товарів, срібла і, власне, контроль впливу. Тобто ви могли впливати на торгівлю, це і зараз, тобто хто має можливість впливати на торгівлю, то, власне кажучи, він виграші, має владу, має багато козирів. Тому похід Олега на південь виглядає не випадковістю, а продуманим політичним кроком. Ще один важливий момент. Ранні правителі Русі не були національними, так би мовити, князями у сучасному розумінні нашому. Вони керували дружинами, але не керували народами. Їхня влада трималася на особистій силі, військовому авторитеті і здатності забезпечити прибуток своїм людям. Якщо вони цього не забезпечували, їх просто-напросто могли, я думаю, скидати. І в цьому світі варязький лідер міг цілком природно стати правителем слов'янського міста. Але є ще один нюанс, в якому заключається історія Олега, виглядає правдоподібною, навіть без точних деталей. Літопис описує його не просто як варязького воїна, а як людину, яка мислить стратегічно і будує державу. І тут виникає питання, чи справді Олег був архітектором Русі, чи літописці пізніше зробили його таким, щоб пояснити походження держави. Щоб відповісти, потрібно подивитися на найважливіший момент його життя – захоплення Києва. Бо саме там, можливо, народилася Русь у тому вигляді, у якому ми її знаємо сьогодні. У наступному блоці ми розберемо політичний переворот у Києві і чому він міг бути набагато більш прагматичнішим, ніж нам описує, власне, легенда. У літописі цей епізод виглядає майже як легенда. Хитрість, обман, несподівана розв'язка. Але якщо прибрати драматичну оболонку, ми побачимо подію, яка могла бути одним із найточніших політичних розрахунків того часу. Олег приходить до Києва не випадково. На той момент місто вже було важливим торговим центром. Воно контролювало середню частину Дніпровського шляху, головної артерії між Балтикою і Візантією. Тут сходилися інтереси купців, воїнів і, власне, місцевої еліти. За літописом у Києві в той час правили Аскольд і Дір. Ми майже нічого, напевно, не знаємо про них, але, очевидно, одне, вони вже були частиною місцевої влади і контролювали стратегічні вузли. І саме тут, за легендою, Олег використовує хитрість. Він нібито прикидається купцем, виманює князів за міські стіни, показує малого Ігоря, спадкоємця Рюрика, і заявляє, що влада має належати княжому роду. Після цього Аскольда і Діра вбивають. Історія звучить драматично, але якщо подивитися на неї як на політичну подію, вона виглядає ще цікавіше. Перед нами не просто захоплення міста, це зміна моделі влади. Олег не руйнує Київ і не грабує його. Він робить місто центром нової системи. Саме тут з'являється знаменита фраза про матір міст руських. І це дуже важливо. Він переносить центр сили з півночі на південь, ближче до головного торгового шляху. Фактично відбувається об'єднання північних варязьких дружин, південного торгового центру і місцевих земель уздовж Дніпра. Це все разом в єдину державу об'єднується. Це вже схоже не на випадковий якийсь просто рейд, де ви там припливли, чи як набігли, як татари і так далі, а на створення політичного ядра. І саме тому багато істориків вважають, навіть якщо літопис прикрасив якісь певні деталі, сам факт зміни влади в Києві виглядає цілком і цілком реально.
Бо логіка подій працює ідеально. Контроль над Києвом означав контроль над торгівлею, контроль над потоками срібла, можливість впливати на північ і південь одночасно. І тут починається найцікавіше. Після захоплення Києва Олег більше не виглядає просто військовим лідером, він починає діяти як правитель великого масштабу. Саме з цього моменту літопис описує Русь уже як об'єднану силу, але залишається питання. Чи був цей процес таким гладким, як його описують, чи, можливо, літописці створили просто ідеальну історію про народження держави, щоб пояснити її походження. Щоб зрозуміти це, потрібно перейти до найвідомішого епізоду – походу на Константинополь, бо саме там легенда про Олега стає максимально великою. Саме тут історія Олега стає по-справжньому легендарною. Літопис розповідає про грандіозний за своїми масштабами і обсягами похід на Константинополь у 907 році. Руське військо нібито підходить до столиці Візантії. Кораблі ставлять на колеса, підганяють до стін міста, а імператор змушений укласти невигідний мир для імператора, але вигідний для Олега. Кульмінація. Олег прибиває свій щит на ворота Константинополя як знак своєї перемоги. Це один із найвідоміших образів у всій історії Русі. Але саме тут починаються найбільші сумніви істориків. Візантійські джерела, а вони зазвичай дуже детально описували напади русів, майже нічого не говорять про подію такого великого масштабу саме у 907 році. І це дуже дивно. Чому? Звичайно, що якщо це ваша там якась певна військова поразка, тобто вам це було невигідно, себе перепідносити, що ви програли і так далі, але дуже великий за масштабом похід, все рівно якісь згадки літописці, історики Візантії вони мали би зробити. Бо якби столицю імперії справді оточила величезна армія, це навряд чи залишилося би без згадки. Тому виникає перше питання, чи був похід настільки великим, як його описав літопис? Є версія, що літописець міг просто об'єднати різні події в одну таку дуже драматичну історію, щоб показати Олега максимально сильним правителем. Але тут важливо інакше. Навіть якщо легендарний опис є перебільшенням, ми маємо реальний історичний факт. У 911 році Візантія укладає договір із Руссю, і це не просто символічна угода. Текст договору дуже конкретний. Права руських купців у Константинополі, правила торгівлі, юридичні норми, порядок вирішення конфліктів. Такий документ неможливий без реальної політичної і якоїсь певної вагомої сили. Візантія не підписувала вигідні договори просто з якимись там випадковими ватажками. Отже, навіть якщо історія про щит на воротах – це літописна драматизація, за нею стоїть справжній дипломатичний успіх і на той час, так як і зараз, дипломатичний успіх його можна прирівняти до військового успіху і перемоги. І саме тут видно, як працює історична пам'ять. Реальна подія, переговори і договір перетворюється на яскравий символ перемоги. Літопис створює образ правителя, який не просто торгується, а змушує імперію схилитися перед ним. Це важливо для історії держави, бо державам потрібні героїчні моменти, які пояснюють їхню силу. І Олег у цьому сюжеті виглядає майже ідеальним. Військовий лідер, дипломат, переможець найбільшої імперії того часу. Але чим більш героїчним стає його історія, тим сильніше виникає питання. Чи не створив літописець образ, який мав виглядати більшим за тогочасну реальну людину? І наступний епізод «Смерть Олега» показує це особливо яскраво, бо там історія переходить із політики у світ символів і красивих легенд. Якщо похід на Константинополь зробив Олега великим правителем, то історія його смерті перетворила його на майже міфічну постать. Літопис розповідає цю сцену як справжню притчу, з якої варто робити висновок. Волхви нібито пророкують князю, що він загине від свого улюбленого коня. Олег, щоб уникнути долі, наказує більше ніколи не приводити тварину до нього, щоб вони не пересікалися в житті. Минають роки, князь дізнається, що кінь вже давно помер, і вирішує посміятися з пророцтва. Він приходить подивитися на кістки, наступає на череп, і з нього виповзає змія, яка смертельно ранить князя. Ця історія звучить майже як казка.
І саме тому історики ставляться до неї дуже і дуже обережно, бо події цього сюжету існують дуже в багатьох культурах. У скандинавських сагах є історії, де герой намагається втекти від пророцтва, але саме спроба уникнути долі приводить його до загибелі. Тобто перед нами не просто опис смерті, а літературний мотив. І це дуже важливо. Літописець показує Олега не лише як воїна чи політика, а як людину, над якою стоїть сама доля. Він стає фігурою майже епічною. Навіть його смерть виглядає символічно. Сильний правитель не гине в бою. Його перемагає те, чого він найбільше уникав. Це робить історію завершеною і драматичною. Але чи означає це, що подія була вигадкою і просто вимислом чимось? Не обов'язково. Воно справді могло так і бути. Або дуже наближено до цього. Цілком можливо, що Олег справді помер за якихось певних загадкових обставин, а пізніше літопис перетворив цю смерть просто на легенду, яка мала сильний моральний сенс. Таке траплялося дуже часто. Смерть великих правителів майже завжди обростали символами, бо суспільству потрібна не просто дата, їм потрібна красива і гарна історія, яку можна запам'ятати. І саме після цього моменту образ Олега остаточно відривається від реальності. Він стає не лише князем, а персонажем великого наративу про, власне кажучи, народження Русі. І тут ми підходимо до головного питання всього відео. Ким же був Олег насправді? Реальним варязьким правителем, який об'єднав торгові шляхи, чи образом, який літописці зробили більшим, щоб пояснити початок держави. В наступному блоці ми зведемо всі факти разом і спробуємо побачити справжню фігуру за легендою. Після всіх фактів, сумнівів і легенд ми підходимо до головного питання. Ким насправді був Олег? Перше, що можна сказати майже напевно, він не вигаданий персонаж. Це, напевно, мабуть, найключовіше. Існування договорів із Візантією, варязький контекст того часу, логіка політичних подій – усе це вказує на реального правителя, який стояв біля витоків ранньої Русі. Але водночас образ, який ми знаємо, явно більший за історичну людину. Літопис показує його майже ідеальним. Хитрим політиком, великим полководцем, мудрим стратегом, правителем, якому підкоряється сама доля. І саме тут видно роботу пізнішої історичної пам'яті. Коли державі потрібне пояснення свого початку, вона часто створює сильну фігуру завойовника. Або засновника. В Рима був Ромул, франки мали Хлодвіга, і Русь отримує Олега. Це не означає, що історія вигадана. Швидше за все, реальний варязький лідер дійсно прийшов до Києва, об'єднав ключові торгові центри і заклав основу нової політичної системи. Але літопис перетворив його на символ, образ, який пояснює, як виникла Русь, чому Київ став центром, звідки почалася нова влада. І тут найважливіший момент. Олег, можливо, не створив державу в тому вигляді, в якому ми її уявляємо сьогодні. Скоріш за все, він просто став каталізатором процесу, який уже назрівав об'єднання торгових шляхів, дружин і місцевих земель. Держава не народжується за один день, але історії люблять прості початки, і саме тому постать Олега стала настільки великою. Отже, якщо подивитися чесно, Олег – це одночасно і реальна, і історична людина, і легендарний образ. Людина, яка, ймовірно, зробила вирішальний крок, і герой, якого літописці підняли до рівня засновника Русі. І, можливо, саме в цьому його справжня сила, бо навіть через 1000 років ми досі сперечаємося, ким він був насправді. Ми ніколи з вами не дізнаємося, яким Олег був насправді. Частину його життя приховала історія, а частину створили ті, хто писав її пізніше. Але саме в цьому і є головне. Десь між фактами і легендами стоїть людина, яка змінила напрямок подій. Людина, після якої Київ став центром сили, а Русь політичною і помітною на карті Європи. Можливо, Олег не був таким, як його описує літопис, але без нього історія Русі точно б виглядала зовсім інакше. І, можливо, справжня сила цієї історії не в тому, що ми знаємо всі відповіді, а в тому, що через 1000 років ми все ще намагаємося відділити людину від легенди.
Поставте лайк, якщо вам зайшов формат історичного розслідування. Напишіть у коментарях, ким для вас є Олег, реальним князем чи образом просто з літопису. Підписуйтесь на канал Контури історії, бо далі буде ще більше сильних історичних фігур. Також, якщо маєте бажання, маєте фінансову можливість, можете підтримати канал донатом. Нам це зараз вкрай важливо і потрібно для розвитку масштабування даного каналу, даного проекту. Всі актуальні реквізити є тут у вас зараз на екрані, є також в описі даного відео. І побачимося з вами в наступних випусках. Побачимось з вами у наступних відео.